трамваях і тролейбусах перевозитимуть пасажирів тільки на сидячих місцях. Все через посилення карантину в Одесі. Контролюватимуть ситуацію посадкові команди Одеськ Зелентрансу. Їхні представники проводитимуть на зупинках профілактичну роботу з пасажирами у пікові години. Потрапити у салон без захисної маски на обличчі вже не вийде. Нагадаю, що з початку тижня Одеса в жовтій карантинній зоні. В ній вона пробуде не менш ніж 14 днів до перегляду цього статусу.